На вирішальному матчі за вихід з групи у Єврокубок зібралися повні трибуни. Фанати прийшли підтримати улюблену команду і подивитися на видовищну гру. Зібралася команда болельщиків, особливо батьки, друзі, болельщики, ну, скажімо так, з родственними відносинами. Ну і створили в цьому році свою таку маленьку групу, фан-група. Поддерживаем всегда, ездим с ребятами на выезды по мере возможности. Ну а здесь всегда каждая игра. С 96-го года хожу на матчи БК Днепр. Тогда еще назывался БК Динамо. На самом деле ребята знают все свое дело. Даже смотреть прошлую игру мы проиграли 13 очков и выиграли плюс 13 БК Динамо. С перших хвилин матчу болгари почали вигравати. Дніпру, незважаючи на всі зусилля, налагодити захист так і не вдалося. Після матчу дніпровські гравці вибачилися за поразку перед вболівальниками. Спортсмени визнають, були недостатньо швидкими і технічними. Хочу сказати від лиця всієї команди, що на наступній групі в Черкас ми спробуємо показати наш баскетбол. Ну, будемо грати в нашому стилі. По поводу гри, хочу сказати, що пропустили дуже багато трьохочкових, відкритих, не успівали. Вони просто забили всі свої відкриті броски. Тренер Дніпра Денис Журавльов вважає, хлопцям не вистачило наполегливості. Вони трохи розслабилися після перемоги над Мінськом. Однак результати за Кубок Європи ФІБА цьогоріч все одно кращі. Мне хочется сказать, что все-таки в Кубок ФИБА – это серьезное соревнование, это интернациональные команды, совершенно другой стиль. И если в прошлом году мы после первого тура уже не имели шансов на выход из группы, то в этом сезоне мы имели шансы на выход из группы до последней игры. Болгари перемозі радіють. Тренеру суперників особливо сподобалася спортивна зала. Як тренер, я вважаю Дніпро чудовим містом, тому що ми вже другий рік поспіль граємо у цьому залі. Це чудовий зал. Все було надзвичайно. Хочеться подякувати тим, хто обладнав цей зал. Попереду дніпрян чекає Суперліга і Кубок України. Там спортсмени пообіцяли показати результат, який від них очікують вболівальники. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».